Всім привіт! Я Наталя Скорнякова, і це шостий випуск з Оксаною Косміною. Сьогодні говоримо про те, якими нитками вишивали українські сорочки в 19 столітті. Перше моє питання. Які нитки були найпростіші та найдешевші? Найпростіше був спосіб це вишивати тими нитками, з яких виготовляли тканину. Тобто ось пряли нитки, були льон чи конопля, чи і те, і ось ними могли вишивати. Дуже цікаві виходять такі вишивки саме цими нитками по ліній домотканій тканині. Ляними нитками і вишито. Тут могли бути цікаві нюанси. Могла ця ниточка для вишивання яскравіше відбілитися. І був отакий нюанс. Тобто полотно сорочки трошечки там на якусь долю відсотка темніше, а ниточка вишивки така сама. Або тон в тон. Ну і це вже тут буде у нас, якщо ми говоримо про оці домотканні нитки, це вже буде так звана вишивка монохром, або білим по білому, да? Бо ті світлі нитки. Загально існує така думка, її всі знають, що білим по білому це виключно там полтавська вишивка. Полтавська вишивка, значить білим по білому. Це не відповідає дійсності, тому що вишивка білим по білому була характерна для всіх регіонів. Це логічно, тому що це нитка, яка була доступна, її не треба було взагалі не фарбувати, і ці нитки були під рукою у майстрині. В залежності, звісно, від регіону, вони там були нюанси, вишивки, але вони десь подібні. Техніка цієї вишивки була там різні варіанти рахункової гладі, і дуже часто ця вишивка поєднувалася з вирізуваннями або виколюванням, тобто коли на полотні робилися різного роду дірочки. І мені здається, що тут є певний перегук, такий місточок все-таки з вишивкою вищих верств населення, заможних багатих людей, для яких ця вишивка була вишивка на спідній білизні. І тому оцей ефект у цього мережева створити, у них було це нормально, да, для нічних сорочок, для якихось там, не знаю, простирадок, для жіночих, панталончиків, чого не було для сільських жінок. І от там якраз використовувалося багато білим по білому, з різними мережевими техніками Рішельє, фактично наше вирізування це десь наближено, тобто коли обшивається якийсь фрагмент тканини, і там всередині вирізається ножничками дірочка. Бо, в принципі, для сільської людини взяти готове, гарне, рівненьке полотно і навирізати в ньому дірки, це вже було це треба переступити через якісь свої отакі традиції. Щоб не вирізати, було це інша техніка виколювання, яка просто розсувала нитки. А ще була техніка довбана, де розрізалося лише одне перехрестя ниточок. Не квадратик вирізався, так, але все одно створювався ефект цієї дірочки. Як правило, ось ця вишивка білим по білому йшла разом з такими мереженими речами. Але з іншого боку, це теж була якась, я думаю, дань моді. Наприклад, є зразки, їх не так багато, але вони є, закарпатських сорочок, де ми знаємо, якщо там повноколірне, яскраве, такі насичені кольори вишивці. І тут ми бачимо точно таку сорочку по розташуванні, по геометрії, по орнаменту, але все те зроблено в монохромі, білим по білому. До речі, там практично і немає тих дірочок. Тобто, фактично, вся Україна була цим охоплена. Чому такий ефект вийшов з Полтавщиною, чому так багато думають, насправді. На Полтавщині їх було досить багато таких сорочок. Вони були різноманітні, по складності там такий був вищий професійний пілотаж. Чому? Тому що працювало дуже потужно на початку століття Полтавське земство. Якраз от воно займалося тим, що воно з одного боку, воно збирало якісь кращі взірці народної вишивки і
видавали в них такі були проспектики, альбомчики, якби підказочки вишивальницям. Ці зразки мали номерочки. От. І якщо б там не знати, до чого цей номер, трошки не зрозуміло, ну, типу, ось там вишивальниця вишиває кількість там вишивок, робить за таким номером. Ну, це теж було, але головне було в чому, що коли той чи інший замовник приходив на склади або в крамниці цього земства, в них були такі приміщення, і він собі казав, от, я хочу там, щоб ви мені вишили портьєру, чи простирадло, чи сорочку, чи там ще щось, фартух. Ну, то замовляли абсолютно різні речі. От, отаким орнаментом під номером таким. І вже це давалося вишивальниці, от, і вона вишивала. Оскільки за це платили гроші і залучали дуже багато жінок і дівчат молодих до цього, то вони, ясно, що воно набуло розвою і розповсюдження, бо вони навчилися, вони це вміння передавали далі, і тому отак от широко пішла ця біла вишивка білим по білому, бо тоді, значить, ті, хто, ну, там були грамотні люди, які це роздавали, це була у них ще така трошки внутрішня боротьба з цими брокарівськими умовами, умовно, червоними трояндами, які теж заполонили вже на той час, війшли в моду, активно вишивалися. І тому от показати більш такі давні, правдиві візерунки і техніки, не хрестик, таке було розповсюдження. От інші земства теж працювали, але, очевидно, трошки гірше, не так потужніше. От є відомі матеріали по Подільському земству, там є такі цікаві теж дослідження, вони збирали вишивки, теж роздавали це дівчатам. Тобто це був такий додатковий заробіток для майстринь. У домашніх умовах ще могли цю ниточку підфарбовувати різними природними фарбниками. Я не фахівець в цій хімії, але ну, і там різна дубова кора, в чомусь там виварювали, вимочували, ну, все, що було там доступно, запарювали, навіть якісь там нитки могли, кажуть, з чимось там запікати в печі. Ну, не знаю, не пробувала, нічого не буду фантазувати. І зараз цікавий ефект, коли жінка, ну, сучасна вишивальниця, хоче повторити цю сорочку, зробити копію, не виходить у неї достеменна копія, тому що в неї немає цієї нитки тої. І це треба підбирати, вгадувати оцю товщину сучасної нитки, щоб підігнати її під ту нитку, бо немає і того домотканого полотна. Трошки якісь залишки є, хтось вишиває, але ж не будуть вони його розпускати, щоб дістати ту стару нитку. І тому то такий ефект для реконструкторів дуже важливий. Хочете зробити справжню реконструкцію, садіть ці коноплі чи льон, все-все-все, створюйте нитки, тканини чіть, і тоді ви зможете справді зробити отаку реконструкцію, вже буде все, як має бути. Звісно, були вже і нитки, які продавалися на базарах. Оце от на Західній Україні особливо оця французька фірма ДМЦ так проникла сюди і гарно себе почувала. Були нитки кольорові, так звана заполоч, і вона переважно була, всі знають, заполоч червоного кольору. Вона в музеї з часом вигорає, і тому ми зараз бачимо такі вони коралові наближається, ну такі от різні відтінки цього червоного. Але в більш давніх вишивках, і це дуже чітко можна датувати сорочку, коли вишита синьою заполочю, ось є синя заполоч і червона заполоч, оце, значить, більш такі ранні періоди. Потім якось десь синя зникла, якось була, чи може не в моді, чи кінчився той синій фарбник, домінувала червона заполоч. І так само вишивали це синім і червоним, і рушники більш давні, ніж більш цінові червоними нитками. Отакі були доступні матеріали, плюс, ясно, що вовна. І оці славнозвісні сорочки, те, що ми знаємо, Західне Поділля, те, що умовно називаємо борщівськими сорочками цей регіон, то там, де були вівці, де вони могли виткати гарну таку спеціальну пряжу саме для вишивки, то вишивали і
вовняними нитками. Ну, відповідно, вовняні нитки теж могли фарбувати в різні кольори, але якщо були чорні вівці, то намагались і використати цю нитку такого чорного кольору, тому що вона не пускала, вона нічого й не робилася. Тобто це не те, що потім після якогось невдалого фарбування, після прання піде цей колір на полотно. Ще одне питання. Чи вишивали на селі шовком? Як це згадується для сорочок шляхти 16-го чи 17-го століття? Ну, те, що мені зустрічалося, це була Гуцульщина. Продавалися ці шовкові нитки на базарах, так як і ДМЦ. Дуже тонесенькі, яскраві, гарні. Вони з часом, ці сорочки, трошечки цей блиск притирався, витирався на горі. Але якщо ми і вивернемо цю сорочку і подивимося ті нитки якісь під сподом, і ще так голочкою трошки їх розсунемо, то побачимо ці яскраві кольори, жовто-гарячі, фіалковий, синій, червоний. Боже, там така палітра, ну, просто неймовірна. І ці шовкові нитки використовувалися при вишивці і ткання жіночих головних уборів. Наміток, переміток і так далі, які, ну, найбільш такі яскраві приклади, це у нас на Покуті, де є кінці оцих платових жіночих головних уборів вишиті шовком. Ну, і десь ще шовк міг бути. Ну, так, якщо так дивитися загалом на всю територію України, то це, ну, мені здається, що більше зустрічаються зразки народних сільських сорочок, де є шовк, це Західна Україна, не центр і не Лівий берег, де все-таки більш домінування ниток ляних, бавовняних, отаких. Шовком зрозуміла. А як щодо вишивки золотими або срібними нитками? Чи для села це вже задорого? Такі це сухозліть, така ниточка використовувалася, але теж в дуже обмежених регіонах і ареалах. Є такі, зустрічаються у нас є сорочки, в музейних збірках зберігається. Це з Східного Поділля є такі вишивки сорочок, де використовується це саме золота нитка. Очевидно, це було пов'язано з якимось впливами місцевих вишивки церковного шиття. Були якісь майстрині, ну, тобто десь вже мала ця жінка в селі дістати цю золоту нитку, це ж взагалі було не так просто, але були такі дуже гарні взірці. Але потім це настільки було круто, це було дуже дорого, то почали імітувати оцю нитку золоту або нитку жовтого кольору. І отакі багато є вишивок, саме жовтим в вишивках тих самих подільських сорочок, які десь перегукуються з цим. З часом ця металева нитка, вона десь міняє трошки колір, вона стає така трошки сіруватою, але це метал. Це ось вишивка такими металізованими ниточками саме в сорочках. Могли пускати таку знову нитку, сухозлітку, знову для головних уборів десь вона могла проскакувати. Її, ну, дуже так небагато. А при тому, коли ткали або вишивало там, де оці вишиті шовком, були перемітки, то там і могла бути трошечки такі вогники тої сухозлітки. Наразі у нас залишився лише один фрагмент інтерв'ю з пані Оксаною. На солодке буде найскандальніша тема. Як ви думаєте, про що піде розмова? Пишіть свої версії у коментарях. Ну а поки я щиро дякую всім нашим донаторам на Патреоні, які підтримують цей пледж. Ви теж можете це зробити ось за цим посиланням. Ну а на сьогодні у мене все. Скоро побачимось.